дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», студія працює Марина Шкарубська. Я рада вітати вас. Залишайтеся з нами і сьогодні, як завжди, по вівторках ми з вами спілкуємося на тему освіти, зустрічаємося з освітянами нашої області. І сьогодні відповімо на дуже таке серйозне питання – чому наші діти можуть залишитись без предметів художньо-естетичного напрямку в початковій школі? Якщо ви хочете отримати відповідь на це питання або почути щось про це, залишайтеся з нами. Я рада вітати наших гостей в студії. Це Кибалова Тетяна Валерівна, завідувач лабораторії методики художньо-естетичної освіти Миколаївського обласного інституту післядипломної освіти, та Крик Дмитро Олексійович, методист образотворчого мистецтва лабораторії методики художньо-естетичної освіти того самого інституту післядипломної освіти. Доброго дня. Доброго дня. Хочеться вам побажати, перш за все, незважаючи на такі не дуже приємні новини для нас всіх, це здоров'я, приємного настрою і натхнення в роботі. І перш ніж говорити про ту проблему, яку я сьогодні озвучила, скажіть, будь ласка, розповісти нашим глядачам, хто не знає, що це за лабораторія, чим ви займаєтеся, і взагалі, які саме напрямки для наших діток в школі розвивають. Дякуємо за такі прекрасні побажання. Доброго дня. Лабораторія методики художньо-естетичної освіти – в цьому році виповнюється взагалі 50 років художньої естетичної освіти в Миколаєві і в всій Україні. І за ці 50 років, звичайно, було зроблено дуже багато імен вчителів, дошкільників, музичних керівників, позашкільників, вчителів художньої культури. Не вистачить хвилин в вашій програмі, щоб назвати всіх наших видатних педагогів, які працюють в художній естетичній освіті. А чим займається наша лабораторія? Ну, у нас багато напрямків. Один із найважливіших наших напрямків – це підвищення кваліфікації педагогічних працівників. У нас відбуваються курси підвищення кваліфікації. І в кінці цих курсів вони здають залік такий творчий, професійний. Я займаюся музичним мистецтвом, тому у нас це музичне мистецтво, театральне, Дмитро Олексійович, образотворчим мистецтвом, демонструють свої фахові досягнення, свою фахову майстерність. І зазвичай вони виготовляють проекти курсові, випускні. Ну, можемо представити вам, це електронні посібники, які виготовляють музичні керівники, вчителі музичного мистецтва, вчителі художньої культури під час проведення курсів підвищення кваліфікації. Оця книга була на виставці «Освіта. Сучасна освіта» в місті Києві. Отримала дуже велике задоволення всі, хто переглядали, високу оцінку. Це що за книга? Тут зібрані уроки художньої культури. Це 10 клас художньої культури. За програмою уроки, конспекти уроків, розробки сценаріїв, виховних заходів саме з художньої культури. Будь ласка, у нас таких проєктів багато з всіх наших мистецьких предметів. Іншим напрямком, звичайно, є міжкурсовий період, це підвищення кваліфікації таким чином, як вчителі і педагоги, дошкільники і позашкільники захищають свої високі звання вищу категорію, а в нас це ще вчитель-методист або керівник гуртка, або вихователь-методист. І вони працюють з нами також, з нашою лабораторією, виготовляючи такі посібники для того, щоб мати високу категорію, вчитель або вихователь-методист. Це фактично кожен посібник. Наукова праця. Це узагальнення досвіду. Так. Дуже цікаві доробки є, і тут ілюстровано багато. Звичайно, третя частина всіх наших цих посібників – це майстер-класи, тобто творча майстерня педагога. Тобто до нас можна звертатися за всіма консультаціями з приводу написання і виготовлення таких робіт. Хочемо сказати про науково-дослідну роботу, яка триває в нашій лабораторії. Вже протягом 10 років у нас був експеримент всеукраїнського рівня зі створення цілісної моделі художньої естетичної освіти. І на теренах Миколаївщини ми вже 10-й рік, в цьому році буде 10-та всеукраїнська і 3-я міжнародна школа методичного досвіду. До нас приїздять всі наші колеги зі всієї України, а також з різних найближчих сусідів країн світу. І, будь ласка, до вашої уваги альманах і матеріали, які якраз свідчать про роботу нашої міжнародної школи методичного досвіду. В цьому році це буде в червні,
Чекаємо наших гостей. І ще один експеримент, який в нас триває, це експеримент з запровадження мультимедійних комп'ютерних технологій на уроках мистецьких дисциплін. І от подивіться, будь ласка, до вашої уваги, це унікальна збірка. Тут два диски, це якраз робилося до ювілею Тараса Григоровича Шевченка. Тут в нас всі музичні твори на вірші Шевченка зібрані. Тобто тут і народні пісні, і композиторські пісні. А тут в нас є твори опорного жанру, балетного жанру. Тобто ті або пісні, в яких оспівується саме видатний це наш Кобзар. Це фактично ті збірники, які можна використовувати так, на уроках. Так. І я так розумію, не тільки образотворчого мистецтва. Це музичне мистецтво. Це музичне мистецтво, художня культура. Художня культура, але і для тих, хто викладає мову, звичайно, літературу, це тому що також Шевченко, він для внесок. Всіх великий і видатний. І хочеться звернутися якраз саме зараз до філологів, що вони, коли вивчають твори Шевченка, не забували, що багато з цих творів оспівані, щоб не забували і образотворче мистецтво Шевченка, там у Дмитра Олексійовича також представлені роботи, і музичні твори. Наскільки я пам'ятаю, що на уроках дітям завжди цікаво, коли інтегрується один предмет в інший, і коли вивчається та сама поезія, якщо дитина почує її покладену на музику, вона і відкладається, і відбиток несе набагато більший і у пам'яті, і у сприйнятті дитини. Це слушно. Ну, якраз на цьому був і заснований наш експеримент з запровадження такого інтегративних таких технологій. І у нас якраз внутрішньогалузева інтеграція між образотворчим і музичним мистецтвом. Ми з Дмитром Олексійовичем завжди поряд, як два крила одного напрямку мистецького. Ми завжди підтримуємо один одного, і наші мистецтва також існують поряд, і я сподіваюся, що дуже плідно. Не дарма ви об'єднані в одну лабораторію, так, творчу лабораторію, і є чим поділитися обом. Взаємодія є. Ну, хочеться сказати, що в нас тривають майстер-класи для підвищення фахового рівня вчителів. Це хорове мистецтво, вокальне мистецтво, театральне, хореографія. А Дмитро Олексійович, напевно, розкаже про ті майстер-класи, які відбуваються саме в нього. Взагалі хотіла зауважити, що взагалі ваші вчителі, викладачі – це не просто викладач, це людина творча і талановита, тому що це ті люди, які вміють не просто намалювати якийсь малюнок, вони вміють донести, як це зробити. Це люди, які володіють вокалом, так, і вміють донести не тільки інформацію про мистецтво, але й самі зобразити це мистецтво на уроці. І самі актори, і самі співаки, і музиканти. Так. І, звісно ж, що до викладачів образотворчого мистецтва, це талановиті художники в більшості своїй. Так, вчителі образотворчого мистецтва, керівники гуртків образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, вони також проходять курси підвищення кваліфікації. Звичайно, сьогоднішній час треба бути фаховим спеціалістом, тому що якщо ти не можеш стати перед ними, взяти там фензна, чи якийсь графічний матеріал, чи живописний матеріал, і продемонструвати будь-якій техніці роботу там пейзажного, пейзаж, в жанрі пейзажу чи в жанрі портрету, це, звичайно, трохи якби знижує цінність нашого предмету. А ви правильно сказали, тому що викладач-художник, він, в першу чергу, особистість, він трансформує соціальну сферу і подає в своїх роботах своє ставлення до тих подій, які відбуваються в нас в Україні, в світі і взагалі в природі. Тому останні роки ми проводимо не тільки майстер-класи, а вже вийшли на пленери. Для нас пленер, для вчителів і керівників гуртків, це для нас була така, якби, трошечки болезний захід. Чому? Тому що, ви знаєте, урок 45 хвилин, взяв крейду, взяв там пензлі, взяв аркуш паперу і попрацював. По темі. По темі, яка зазначається так, відповідно до календарно-тематичного планування. А тут треба не тільки розповісти, а самому взяти. І поставити учневу оцінку. Оцінку поставити. А тут треба взяти самому полотно чи акварельний папір і акварель і почати працювати. З нами вже п'ятий рік працює Валентин Миколаївич Меркулов, член Міжнародного фонду культурного надбання Півдня України від Петербурзької академії мистецтв. Це наш миколаївський художник, який нас підтримує і розуміє, що, звичайно, вся ця художня освіта закладається в школі, починаючи з початкової
початкових класів і далі середні і старші класи. А яким чином він співпрацює? Він подає ідеї, чи він навчає, чи він ставить оцінки, виступаючи вже в ролі? Так, він не ставить оцінки, він тільки допомагає нам розкрити свої здібності. Друге, він ділиться досвідом роботи, він працює мастихіном. А мастихін – це такий інструмент, який потрібний для зняття фарби лишньої на полотні чи на аркуші паперу, якщо це картон. А мастихін не використовується як живописний інструмент. Uh-huh. І тому нас це дуже зацікавило, що мастихіном можна написати пейзажний етюд таким чином, так, передати і повітрям, і відрізняється технікою. От сьогодні представлені роботи на цій виставочці невеличкій. Тут є роботи мастихіном Валентина Меркулова, є роботи наших керівників гуртків Ірини Соколової, також мастихін. Є мастихін Наташі Степанюк, також мастихін. І є робота, яка написана пензлем. Ага. Ну і зацікавило те, що треба за такий короткий час, протягом півгодини або 45 хвилин, зробити невеликий етюд. Ну, взагалі, наскільки я розумію, далеко від інституту ви не ходили. Розкрити нам секрети, де це ви знайшли такі пейзажі? Так, ми далеко від інституту. Ми, по-перше, працювали, от минулі роки ми працювали в парку імені Миколи Аркаса біля першої української гімназії, ага. А потім ми вже перейшли в парк імені парк Перемоги. Ага. Там ми знайшли живописні куточки нашого інгулу, нашого парку, і почали писати саме такі гарні пейзажі. Ну і ще хочу сказати, що до тих пленерів залучилися вчителі і керівники гуртків Миколаївської області в кількості 28 осіб. І я хочу сказати, це і місто Первомайськ, і місто Очаків, і місто Южноукраїнське, і найбільше з міста Миколаєва. І є райони, є Жовтневий район, і Снігурівський район вчителі, які приїжджають із натхненням, з великим захопленням працюють. Ось я можу показати вам роботу акварелю. От це робота нашої вчительки з міста Первомайська «Починок» Наталі. От вона акварелькою виконала таку роботу. Ну, це протягом 30 хвилин виконана така робота. Ну, 5 лютого, яку ми виконали цей пленер, було не так і тепло, прохолодно, але ми встигли це зробити. Ми довго мріяли зробити пленер саме зимою, але тільки в цьому році нам вдалося зробити. То в нас замело, ми не змогли вийти, то нам різко сніг почав танути і не виходить. А в цьому році отак от вийшло. І тому в нас буде за результатами цієї пленер у нас буде в інституті, в галереї виставка. Твоя виставка. Так. І взагалі в нас в цьому році відбулася така перша виставка, пленерна виставка вчителів і керівників гуртків. Як часто проводиться цей пленер? Ми пленер раз в квартал ми проводимо. Тобто ми спираємося на пори року. Зимою, весною, літом і осінню. І минулому році хочу подякувати особливо Очаківський відділ освіти за те, що вони пані Наталію Загребельну і завідувачем відділом, за те, що нам дали можливість побувати в Очакові, написати морські етюди. Тобто ми проводимо раз в квартал, тому що раніше частіше проводити важко, виходячи з різних умов. Ну і від такого приємної розмови від таких талановитих робіт. На жаль, хочеться повернутися до того питання, яке ми заявили на початку нашої програми. Що сталося? Чому може статися так, що наші діти в початковій школі не будуть торкатися ні до якого мистецтва? Адже, для дітей, особливо в початковій школі, їм хочеться навіть взяти до рук фарбу, той самий пластилін, зробити щось прекрасне. Коли дитина летить додому з тою поробочкою і показує батькам, і хвалиться всім на світі, що в неї вийшло таке зробити. Що сталося, чого це може не бути? Ну, якщо продовжити вашу тему, то Господь створив людину наподобі себе. Да? Тобто Господь – творець, і людина має творити. І людина тоді найщасливіша, коли вона творить. Ви якраз про це і сказали, коли дитина творить, коли вона є творцем. В грудні цього, точніше, минулого року, 2015 року, ми дізналися, трошки навіть таємними шляхами, що створен проєкт концепції початкової школи, в якій предметів, взагалі галузі мистецтва не існує.
Тобто є різні предмети, Дмитро Олексійович, вас ознайомить з цією розстановкою цих предметів, а наших предметів не існує. Дуже була обурена наша громада і вчителів, і батьків, і викладачів саме наших предметів, і хочеться подякувати тут якраз нашим таким борцям, напевно, лідерам за врятування наших предметів. Це Арестова Людмила Сергіївна, кандидат педагогічних наук, вона працює зараз в університеті імені Сухомлинського. І Людмила Григорівна Колпакова, це вчитель музичного мистецтва 53-ї школи, вона також методист науково-методичного центру Миколаївської міської ради. І загальними зусиллями вони зібрали 3,5 тисячі підписів в місті Миколаєві, тільки це, звичайно, і вчителі, і батьківська громада, і взагалі педагоги міста. А взагалі по всій Україні було зібрано 21 тисяча підписів, і було б занесено в Міністерство освіти і науки з тим, щоб врятуйте, будь ласка, ці предмети. Ну, без цих предметів неможливо дитині жити. І розвиватися, бути гармонійною, щасливою особистістю. Ну, і на сьогодні, на сьогодні було перенесено прийняття цієї концепції, і 25 березня такі щось там вони вже будуть доробляти, і цю концепцію вони мають вже прийняти початкової школи. Хочеться подякувати вчителям початкової школи наших миколаївських вчителів, тому що вони розуміють, що без цих предметів взагалі неможливо навчати дітей. Але, на жаль, дуже багато вчителів початкових класів, початкової освіти в Україні, ну, напевно, зраділи, що це будуть, вибачте, за такі, ну, таку прямоту, що зайві години, які вони отримують до свого навантаження. Нам пропонують ці години десь виховні години, інтеграцію всіх предметів, тобто Огурці, мистецтво, напевно, да, напевно. А, нібито мистецтво інтегрує у всі інші навчальні предмети, наприклад, у математику. Але якщо цих предметів немає, з чим, як і що з цим може бути? Тому ми звертаємо зараз до громадськості, якщо ви побачите на сайті Міністерства освіти цей проєкт, а точніше цю концепцію, вона буде виставлена до обговорення, не будьте байдужими, прийміть участь в обговоренні цієї концепції. Тобто у нас концепції. Є можливість вплинути висловити свою думку рішення. Про те, щоб зберегти наші предмети. Так. Дійсно, це проєкт концепції. Ось у мене проєкт концепції в руках. І зазначена основна мета концепції початкової освіти – виховання особистості дитини, її гармонійний розвиток. І якби читати ось текстовий варіант, а потім переходимо до навчального плану. Да, навчального плану. І от ми в навчальному плані бачимо, що галузь мистецтва є інтегруючим, ось зеленим визначено, через всі предмети. Тобто направляється просто в предметах, які викладаються. Так. Ми виходимо на математиці і пензлем на дошці малюємо цифри. Ну, напевно, або так. Співаємо 1, 2, 3, 4, 5. Ну, це так, напевно, жартома, можна так сказати. Але не дуже весело. Було б весело, якби не було так сумно. Звісно. Так, вийшло так. Виходить, що мистецтво інтегрується через всі галузі, які пропонуються в початковій школі. Математики 4 години. Покажіть, будь ласка, Дмитро Олексійович, наші підручники. Зараз я скажу, але я хочу сказати, от 8 годин на українську мову читання, іноземну мову 3 години, але тут зазначено гармонійний розвиток. Так хотілося, щоб цей гармонійний розвиток і також було залучене галузь мистецтва. І в нас вже є такий досвід. В нас є такий досвід. Наші предмети інтегруються один з одним. Кандидатом педагогічних наук. Автором концепції. Автором концепції попередньої, автором програм Людмила Михайловна Масол. Ось цей підручник, він випущений в попередні роки, і по ньому працює Миколаївська область, працює вся Україна. Тому цей підручник, він вже є внутрішня інтеграція. Не треба інтегрувати його з математикою, мовою, іноземною. І є в початковій школі також такий же самий підручник. Прекрасний підручник. Том розглядається тут тема, яка об'єднує і музичне мистецтво, і образотворче мистецтво, і театральне мистецтво. А в старших класах тобто інтегрований курс мистецтво. У нас вже художня культура. Тобто виходить, що нам інтегруватися не потрібно. І виходить, що нас інтегрували в цій освітній галузі в початковій школі, і годин нам не дають. Дають нам в другу половину дня, це виховні години. Виховні ну, якщо години, соціально кажучи, виховання. Це більше 20 тисяч вчителів мистецтва, які залишаються без роботи. Ага. І діти, які залишаються без радості та творчості. І таке питання концептуальне. А хто буде викладати цю інтеграцію?
Ми знаємо, що щоб виховати вчителя, він закінчує музичну школу, музичне училище, музично-педагогічний факультет і так само з образотворчого мистецтва. Він навчається мистецтву для того, щоб стати фахівцем в такому високому званні. Тут не, ну, взагалі, то є надія, що все-таки тільки, позитивно буде вирішено питання з цією концепцією? Тут не тільки, що там виховати, а справа в тому, що в концепції не прописано, як буде інтегруватися ці предмети. І хто буде це робити? Справа. Ага. Тому що ми перехвилюємося за те, за те, що цей предмет просто зникне. Ваші пропозиції були внесені? Були, наші пропозиції були внесені, і сподіваємось, що цей документ буде висвітлений в інтернеті, побачимо всі на сайті міністерства і будемо його обговорювати. Ага. Так, звичайно. Тому що інтеграція повинна прописана бути, як це буде відбуватися, яким чином. Тут ще є один інтегрований предмет. От, наприклад, фізична культура. Дається 3 години, і також є інтегрований інтеграція через всі галузі. Але 3-ю годиною у вигляді фізкульт-хвилинок. А якщо ми візьмемо урок в початковій школі, то ми побачимо, що обов'язковим є фізкульт-хвилинка. Не обов'язково брати 3-ю годину фізичної культури і інтегрувати її в навчальні предмети. Розумієте, в чому справа? І тут незрозуміло. Автор, доктор педагогічних наук Цимбалару, не пояснила, яким чином це все буде відбуватися. Тому і у всіх виникло таке хвилювання, такий острах питання. Того, що ми залишимося, питання, що ми залишимося без предмету художня культура в наступних роках і без освітньої галузі мистецтва. Ну, а поки що в нас є такі плани, що в березні місяці в нас буде обласна мистецька студія на тему феномен української пісні у створенні поліхудожнього образу України. В червні ми чекаємо на проведення 10-ї всеукраїнської 3-ї міжнародної школи методичного досвіду з питань художньої естетичної освіти. І в 16-17 навчальному році відбудеться черговий всеукраїнський конкурс «Учитель року» в номінації якраз буде «Музичне мистецтво». Ну, сподіваємося на краще все ж таки. Почалася весна. Так, почалася весна, всі сподівання, думаю, здійсняться. І не будемо так далеко заходити. От всі ваші предмети от зараз в школі пов'язані саме з підготовкою до 8 березня. Тому що діти готуються вітати своїх матусь, бабусь. І взагалі все прекрасно. Я думаю, що з початком цієї весни тільки розквітне у вашій галузі. І 25 березня дійсно буде вирішено в вашу користь, тому що без цих предметів, звісно, що не можна. Перш за все, на користь дитини. Неможливо розвинути дитину без такої краси навколо. Зберегти пласт культури України. І не тільки народної, і класичної. Тому що це... Звичайно, в цьому році відбувається взагалі 2400 років від дня народження Аристотеля. А ми відзначаємо ще скоро ювілей Сухомлинського. Хочемо сказати, що у всі часи, у всі віки художня естетична освіта була на самій передовій у вихованні підростаючого покоління. Ну і хотілося б зараз попросити Дмитра Олексійовича, як єдиного представника нашого співрозмовника чоловічої статі, тут поздоровити своїх колег з наступаючим святом, з весною. Сьогодні перший день весни, я вітаю всіх. І послухати, що б вам хотілося побажати. Шановні колеги, шановна наша чарівна ведуча Тетяна Валерівна, користуючись нагодою, хочу вас привітати з наступаючим святом, Міжнародним жіночим днем 8 березня, побажати вам здоров'я, любові, друзів і щастя. Хай вам щастить у 2016 році. Наступного року прийдемо, будемо вас вітати знову. І хай панує краса, тому що, як казав Кабалівський, прекрасне рождає добре. Дякую вам, дякую за те, що сьогодні завітали, прикрасили нашу студію. Я нагадую, що в нашій студії сьогодні була Тетяна Валерівна Кібалова, завідувач лабораторії методики художньої естетичної освіти, та Крик Дмитро Олексійович, методист образотворчого мистецтва лабораторії методики художньої естетичної освіти Миколаївського обласного інституту післядипломної освіти. Дякую ще раз. Дякую. Сподіваюся, що сьогодні, 1 березня, внесе тільки нове у вашу роботу і надасть найбільше наснаги вашим митцям, що у всіх галузях
художньої естетичної освіти, тому що ті роботи, які сьогодні прикрасили нашу студію, вони дійсно чарівні. І це те, що вміють ваші вчителі, і, сподіваюся, навчаться їх учні, що буде кого вчити, буде кому вчити. І весна тільки дасть натхнення на нові роботи. Дякую тим нашим глядачам, що залишалися з нами. Також вітаю вас з початком весни. Залишайтеся на телеканалі «Миколаїв». До побачення, до нових зустрічей.